Полудень в Україні. Говоримо про події першої половини четверга. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Один український військовий загинув, 9 поранені в зоні АТО. За минулу добу зафіксовано 118 обстрілів з боку російсько-терористичних військ. Від самого ранку з танків, мінометів, гранатометів і БМП бойовики обстрілювали околиці Авдіївки. З великокаліберної артилерії російські загарбники протягом ночі гатили по Широкиному, Мар'їнці і Водяному. На Луганському напрямку окупанти застосовували танки і важку артилерію. Зі 152-мм артилерії, також танків, обстріляли Троїцьке, а зі 122-мм – Кримське. По Луганському вогонь вели БМП окупантів, також снайпер. З протитанкових ракетних комплексів загарбники обстрілювали Троїцьке. У Красногорівці під ворожий обстріл потрапила пенсіонерка. Осколок влучив її будинок, коли бойовики обстрілювали житловий квартал поблизу лінії розмежування. З пораненням руки жінку доправили в лікарню Курахового. Російська сторона спільного центру координації вогню гарантувала дотримання тиші біля Донецької фільтраційної станції. Про це повідомив голова обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський у Фейсбуці. Мінери вибухотехніки вже вирушили, щоб оглянути і розмінувати територію довкола станції. Лише після цього туди поїдуть ремонтні бригади. Через пошкодження водогону в Авдіївці і прилеглих селах вже шостий день немає води. На підконтрольних Україні територіях її підвозять у резервуари, що встановили в школах та інших закладах. Забезпечуємо людей водою зі скважин. Також будуть підвозитися цистерни з водою. Там обіцяли нам підвезти вже волонтери 20 тонн води з Харкова, 18 тонн обіцяли підвезти Червоний Хрест. І ця вода також буде роздаватися. Також будуть утримуватися додаткові ємкості з водою, які будуть встановлюватися на старій частині міста, тому що там більш складна ситуація. Поки що всі живемо, надіємо на те, що зараз буде введений режим тиші, і тоді, звісно, зможуть висунутися ремонтні бригади. Жителі Авдіївки поступово повертаються до своїх домівок. У місті стало спокійніше порівняно з початком лютого, коли бойовики нещадно обстрілювали житлові квартали. Напередодні додому повернулись 43 мешканці, половина з них – діти, повідомляють військові. Дехто не був в Авдіївці вже кілька років. Они выехали еще в 2014 году. Так. Два года блукали у нас по стране. А потом приехали, полгода побыли здесь, ну и снова уехали. Потому что очень весело было. Боже, мы хотим жить, чтобы мирно было. Чтобы уже спокойно было, чтобы внуки не боялись. И спали спокойно, ходили в школу. Тристороння контактна група домовилась про відведення озброєння в районі Станиці Луганської. Напередодні про це повідомив спецпредставник ОБСЄ у групі Мартін Сайдік. Наступне її засідання заплановане на 15 березня. Сторони також попросили СММ задействовать осуществлению разведения сил и средств в районе Станиці Луганської 7 марта. Кроме того, стороны подтвердили свою приверженность полному отводу тяжелого вооружения. У Києві поліцейська погоня зі стріляниною. МВС повідомляє про кількох поранених, але остаточна кількість невідома. На Троєщині озброєний чоловік захопив маршрутку, відкрив вогонь, поранив водія і викинув його з салону. Пасажири теж встигли вискочити. Про це повідомляє сайт ДТП Київ.UA. Поліція кинулась навздогін. Під час погоні злочинець протиранив службову Ниву і розтрощив іще три автівки. І лише після того, як поліцейські відкрили вогонь, викрадач зупинив автобус. Але сам встиг втекти. Зараз його розшукують. Прикмети – чоловік 30 років, зріст 170-185, одягнений у чорну військову форму. Майже на мільйонному хабарі затримали в Дніпрі двох державних виконавців. Начальник одного з райвідділів виконавчої служби міста разом із підлеглим вимагали від директора комерційного підприємства 910 тисяч гривень. За це обіцяли зняти арешт з промислового комплексу. І навіть більше – видалили цей об'єкт зі списку СЕТАМ – електронних торгів арештованим майном. Під час передання грошей затримали держвиконавця, а згодом і його начальника.
Банду перевертнів у погонах викрили співробітники Київської прокуратури. Група промишляла здирництвом і розбоєм. У столиці вони заволоділи двома квартирами і великою сумою грошей. Своїх жертв залякували і навіть катували, кажуть у прокуратурі. До банди входило троє поліцейських, серед яких була одна жінка, і ще четверо цивільних. Усіх їх затримали. Підозра повідомлена про скоєння розбойного нападу, про катування і про шахрайські дії у вигляді заволодіння двома квартирами на території міста Києва. Група діяла злагоджено, мала контакти в органах поліції. Один із підозрюваних є майором поліції, другий – капітаном і дівчина – сержант поліції. На Закарпатті закінчились лікарські розчини для діалізу, який потрібен хворим з нирковою недостатністю. Тепер уся надія людей на гуманітарну допомогу. Але її вистачить лише до кінця березня. Хто винен у ситуації, що склалась цими ліками, з'ясовували мої колеги. Квартира Володимира Кузьо заставлена коробками. Тут запас препаратів на місяць. У чоловіка хвороба нирок. Його кров очищається тільки за допомогою розчинів, які вводять через катетер у черевній порожнині. Це і називається перитонеальний діаліз. Ось такі два мішки. Один пустий, один із розчином. Оці нам розчини привозять, ми без них не можемо жити. Діаліз Володимир проводить удома 4 рази на добу щодня і так останні 4 роки. Пропускати процедуру смертельно небезпечно. Ранку 6, потім 10, потім половина з 4, 4 і вечором 9. Родина Кузьо стривожена. У квітні препарати можуть не привезти, а купувати їх власним коштом нереально. 2400 євро в місяць на одного хворого. Да, на місяць. Ну, ви самі розумієте, що це сума для нас ми не потягнемо таку суму. В області на діалізі перебувають 17 хворих. Гроші на розчини надходять з держбюджету. Закупівлею, доставкою медпрепаратів займається обласна клінічна лікарня. Але цьогоріч тендер зривався тричі. Ми отримали гуманітарну допомогу. Адміністрація звернулася з проханням у міністерство, і там зробили перерозподіл цих витратних матеріалів, цих розчинів. На цей квартир ми забезпечені. А далі, дай Бог, буде тендер. У МОЗ на наш запит відповіли. За закупівлю лікарських розчинів для діалізу в Закарпатській області відповідає місцева влада. А гроші – 22 мільйони гривень – міністерство виділило. Закарпатський губернатор нарікає – тендер не можуть провести через відомства. Антимонопольний комітет блокує результати тендерів. У МОЗі на це вплинути або не можуть, або не хочуть. Водночас там пообіцяли передати залишки препаратів, закуплених за останні роки. Але проблему це не вирішить. Один виробник у світі, швейцарська компанія, виробляє ці ліки. Ми оголошуємо тендер. І тут появляється куча всяких, які починають блокувати, подавати скарги. І всі б'ються не за життя людей, а за кусок, будемо казати, жирного пирога. Якщо для чиновників Мінохорони здоров'я закупівля медпрепаратів – це питання грошей, то для хворих – це питання життя і смерті. У ниркової недостатності 5-ї ступені вже, і вона вже практично зворотнього немає вже нічого. Назад дороги не є. Да, лише так. Сьогодні будемо готуватися до операції і там уже на діаліз. Що кажуть? Ну, на діаліз переводити. Чули, що немає ліків, так як має бути. Переживаємо, як то буде. Очільник Закарпатської області попередив чиновників МОЗ, якщо тендер укотре зірветься, то райадміністрації за його наказом закуповуватимуть ліки самі, без конкурсу. Даніїл Снісер, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер. На Черкащині за 100 метрів від Дніпра поліція виявила небезпечне звалище відходів. Ємності з відпрацьованим мастилом та автохімією, задавнені медпрепарати – усе це зберігали просто неба, хоча мали б утилізувати. Звідки взялися ці відходи і чим вони загрожують довкіллю, з'ясовував Станіслав Кухарчук.
Мальовничий берег Канева на правому могила Шевченка, а на лівому промзона із складом небезпечних відходів. Це відео нам вдалося відзняти на телефон майже потай. Територія площею з футбольне поле рясно заставлена діжками з відпрацьованими мастилами, залишками нафти і різноманітної автохімії. І все це за 200 метрів від Дніпра. Територію під зберігання відходів власник промзони здав в оренду київському товариству «Сучасний центр утилізації» торік у травні. Відтоді сюди звозили відпрацьовані технологічні відходи з усієї України. Охоронці території на камеру кажуть, минулого тижня поліція провела на сміттєвому майданчику обшук. І після цього керівництво столичної компанії як вітром здуло. А в Канівській мерії взагалі не знали, що тут працює таке підприємство. Не виконавчий комітет, не міська рада дозволу на зберігання хімічних відходів на території міста не давала жодній організації. От, тому це все нелегально. Кримінальне провадження щодо неналежного зберігання відходів поліція відкрила ще торік, у листопаді. Саме в рамках цієї справи і проводили обшуки. У поліції кажуть, тоді такий майданчик зберігання вони виявили і в передмісті Черкас. Ці відходи зберігаються в неналежних умовах, під відкритим небом. Це, зокрема, люмінесцентні лампи, батареї, живлення, медичні, фармацевтичні. Попри свою назву «Центр сучасної утилізації», насправді товариство утилізацію і не займалося, кажуть екологи. І пояснюють схему. Різноманітні організації платили цій фірмі за те, що вона збирала їхні небезпечні відходи, а так звані утилізатори лише перевозили їх та складували. Даному підприємству в листопаді 2016 року була анульована ліцензія на поводження з небезпечними відходами. Ну і слава Богу, що ці відходи не попали десь в посадку, лісосмугу. Зустрітися із підприємцями, правоохоронцям так і не вдалося. А от нам вдалося знайти офіційний сайт Центру сучасної утилізації. Попри відсутність ліцензії, він досі працює. Щоправда, за вказаним телефоном вже зовсім інше підприємство, але теж з утилізації. Це ТОВ «Сучасний центр утилізації». Правильно я набрав номер? Ні. Яке питання у вас? А як ваша компанія називається? «Укрекопромпроект». Це ви зараз замість сучасного центру утилізації, да? Ну, це зовсім інша структура. Сучасний центр утилізації зник, але своє сміття на орендованих територіях залишив. Схоже, що тонни небезпечних відходів тепер доведеться власним коштом утилізовувати або державі, або орендодавцям. А це потягне не на 1 мільйон гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. На Прикарпатті хочуть закрити Толомацьку спеціалізовану школу-інтернат. Єдиний в області заклад, де навчаються діти з затримкою психічного розвитку. Батьки учнів і педагоги побоюються, що в звичайній школі такі діти стануть вигнанцями. Ось репортаж звідти. У Толомацькій спеціалізованій школі-інтернаті навчається понад сотня учнів із затримкою психічного розвитку з усієї Івано-Франківщини. Щоправда, торік Кабмін ухвалив постанову, згідно з якою вже з 1 вересня цього року учнів до інтернату не прийматимуть. У світлі постанови, яка вийшла у жовтні минулого року, ці дітки повинні переходити на навчання в загальноосвітні школи. Для них там створюються інклюзивні класи. У Розалі Біліщак тут навчається двоє дітей. Син уже у 2-му класі, а донечка Марія – у 1-му. Дівчинка з дитинства хворіє, тому зростала замкнутою дитиною, каже мама. Утім, лише кілька місяців, проведених в інтернаті, і Марічку просто не впізнати. Вона навіть нічого не бачила. Вона ж бачила тільки одну лікарню. Все. А тепер, коли вона прийшла, вона повністю адаптувалася до дітей, вона любить з дітьми гратися. Це для неї зовсім інший світ. Про реформу інтернату Розаля вже чула. Побоїться, що перехід у звичайну школу для дівчинки стане стресом. Каже, може, інклюзивна освіта і гарна ідея, але навряд чи більшість містян знає, що це таке. Про особливий підхід до таких дітей кажуть і вчителі. Діти не можуть навчатися за програмою на загальноосвітньої школи. Тому що вони не будуть встигати в навчанні. Треба зберегти сам заклад. І зараз ми напружено якраз працюємо над цим, в чому, в принципі, нам дуже допомагає обласний департамент освіти, науки і молодіжної політики. На захист інтернату педагоги заявляють, про ефективність роботи їхнього закладу найкраще свідчить те, що вихованці потім продовжують своє навчання у звичайних училищах та університетах. Та ось в обласному департаменті освіти обурені, що інтернатівці взагалі оприлюднили цю тему. Якщо директор щось не то скаже, він виконує обов'язки. Його що взагалі знімлять. Тому
якщо він взагалі дає інтерв'ю без мого погодження, у нього вже догана буде. А зараз директор дістане ще пістон із мене. Добре, дякую. Чиновники департаменту навіть не приховують. Сперечатися за долю інтернату з міністерством та обговорювати цю тему з місцевими не планують. Яке розпорядження надійде з Києва, так і буде. Жанна Дучак, Олександр Васильченко, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Комітет постійних представників Євросоюзу сьогодні має ухвалити рішення про безвізовий режим для України. Це перший етап ухвалення на рівні безпосередньо країн-членів ЄС. У квітні документ розгляне Європарламент, а в травні – Рада ЄС. Якщо рішення схвалять на всіх етапах, то вже з червня українці зможуть подорожувати Європою без Шенгену. У Сирії російська авіація завдала удару по районах дислокації американських військових неподалік міста Ель-Баб. Виправдовується, що атакували випадково, буцімто не знали про розміщення там військ США. В результаті розбомбили угруповання повстанців, яких підтримують американці. Військові ж у цей час були за кілька кілометрів із цього місця. Так, справді, у цьому районі були американські військові, але приблизно за 5 кілометрів від місця вибухів. Наші бійці не брали участі в бойових діях. Ми встановили, що снаряди впали на підрозділи сирійських повстанців. Швидко відреагували, терміново зв'язалися з російською стороною. І тоді бомбардування припинилося. Американська авіація заміряла рівень радіоактивного йоду біля північно-західного російського кордону. Обліт здійснили два військових літаки США, призначені для виявлення слідів ядерних випробувань або витоку радіації. Причину такого моніторингу стала інформація про вміст радіоактивного йоду в атмосфері низки європейських країн. І ще одну перевірку здійснив літак радіотехнічної розвідки. Він відстежував ситуацію поблизу Калінінградської і Псковської областей, де проходять масштабні навчання повітряно-десантних військ Росії і Білорусі. Генпрокурор США Джеф Сешенс приховав, що торік вів переговори з послом Росії в Америці Сергієм Кисляком. Чиновника зустрічалися двічі під час передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Це підтвердила речник Сешенса. Однак про що вони говорили, невідомо. Під присягою Конгресу, коли Сешенс офіційно обійняв посаду генпрокурора, чиновник заявив, що не мав контактів з росіянами. Тепер лідер демократів у Палаті представників Конгресу Ненсі Пелосі вимагає відставки Джефа Сешенса. Розвідка США розслідуватиме зв'язки чиновників команди Трампа з представниками російської влади. Нагадаю, саме через зв'язки з Москвою пішов з посади інший ставленик Трампа, його радник з національної безпеки Майкл Флінн. Незвичний ресторан відкрили у Нью-Йорку. Їсти там можна лише стоячи. Власник закладу – японець, але своїх гостей годує класичними американськими стейками. Від клієнтів відбою немає. В чому секрет популярності закладу, розкажуть наші кореспонденти. Відвідувачі шикуються в чергу від самого ранку. Біля входу перших гостей особливо вітає господар закладу – японець Куніо Ічіносе. Усередині залу бігають офіціанти. На сніданок клієнти обирають оригінальні рецепти стейків. Зараз ранок, тому я не хотів брати великий стейк. Замовив маленький шматок, з'їв стоячи і, знаєте, мені сподобалось. До ресторану, де дозволяється тільки стояти, ходять парами. Навіть на романтичні побачення. Ще одна особливість стейкхаусу в тому, що за бажанням відвідувач може самостійно підсмажити собі шматок м'яса. Мені здається, це чудова ідея, адже я спалюю калорії, поки готую. Стою собі чи рухаюся, весь час тримаю поставу. А ще їм протеїни, тому все досить непогано. Задум господаря був таким. Якщо клієнти їстимуть стоячи, він заробить більше. Кожен затримується в ресторані не довше, ніж на півгодини. У закладі немає кави і десертів, а отже немає і причин затримуватися. Відвідувачі їдять і йдуть далі. Приходять нові клієнти, а кухарі смажать нові біфштекси. За день обслуговують зо 200 людей. Ресторан дає прибуток, хоча спочатку японського власника відкривати такий заклад відмовляли. Коли я ще тільки виношував ідею створення такого ресторану, американці казали мені, в нас немає такої традиції їсти стоячи. І знаєте, що я подумав? Якщо так їдять в Японії, там це користується попитом, то чому б в Америці не вийде? Класичний рібайстейк обійдеться в $19. І Чіносе пишається. Заснував свій бізнес ще в Японії. Тепер підкорює Нью-Йорк. Планує відкрити ще 10 таких ресторанів у Великому Яблуці. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».
Мільярдер Ворен Баффет уклав парі з працівниками своєї ж компанії. Пообіцяв по мільйону доларів кожному, хто вгадає всі 16 команд учасників фінальної стадії студентської баскетбольної ліги. Брати участь у парі можуть усі, майже 400 тисяч працівників. Вперше Баффет влаштував такий конкурс 4 роки тому. Але переможців ще не було. Вгадати всіх фіналістів ще нікому не вдалося. Як подорожувати з комфортом, знає король Саудівської Аравії. Під час візиту до Індонезії Салман прихопив із собою свиту з 1500 людей. Загальна вага багажу делегації перевищила 450 тонн. Аравійського короля під час поїздки супроводжували 25 принців і 10 міністрів. Розташувались вони в 4 готелях. Спеціально для Салмана в Індонезію облаштували королівські туалети. Встелили підлогу килимами, щоб монарх не послизнувся. Найдавніші сліди життя на планеті знайшли в Канаді. У передмісті Квебека геологи натрапили на скам'янілості зі слідами мікроорганізмів, від вік яких понад 4 мільярди років. Це означає, що перше життя на Землі з'явилось, щойно утворилась планета. У британських університетах встановили, що перші бактерії жили в гідротермальних джерелах на дні океанів. Вчені вважають, що в цей же час придатним для життя був і Марс. На червоній планеті буцімто були океани, заселені мікроорганізмами. В Ріо-де-Жанейро завершився карнавал. Шоу тривало 6 днів. Протягом цього часу всі охочі могли долучитись до грандіозних костюмованих парадів. Кульмінацією свята стало змагання шкіл самби. В ньому взяли участь тисячі працівників танцівників у пишних костюмах. Цьогоріч перемогу святкувала одна з найбільших і найтитулованіших шкіл самби – Портела. Про мир у живописі, відеоарті, скульптурі та графіці. У Києві відкрили виставку найкращих робіт учасників всеукраїнського молодіжного конкурсу творчості. Яким уявляють мир молоді таланти і чим надихалися, дізнавалася Анна Демиденко. Кілька годин до початку фінальної частини конкурсу. На вокзалі зустрічаємо Вікторію. 3 роки тому її родині довелося за одну ніч зібрати в машину всі речі і переїхати з рідного Донецька до Кам'янська на Дніпропетровщині, де жодної рідної та знайомої людини. Мені було дуже больно покидати рідне гніздо, родственників, бабушку, дідушку, своїх друзів. Да, мені б хотілося б повернутися в Донецьк. Я б там все по новій починала б. Надіслати свою роботу на конкурс дівчинці запропонувала її шкільна вчителька. 2 місяці Віка чекала результатів, і її таки запросили на фінал конкурсу до Києва. Мама каже, найбільше її донечка вірить у мир і мріє повернутися додому. Тому відмовити в подорожі до столиці батьки не змогли. Мир – це коли всі люди щасливі, вони танцюють, поють. Це мирне голубе небо над головою. Її картина виконана в техніці батик – розпис по тканині. Дівчинка зізнається, намалювала себе, бо повернутися додому мріє такою ж вільною і веселою, як українка на полотні. Автор цієї ікони – 21-річний Ігор. Він круглий сирота. Нині навчається в Білоцерківському технікумі. Змалку займається творчістю. Каже, так йому легше виражати свої почуття. Шукаючи натхнення для роботи, втілив свою єдину надію на мир – віру в Бога. Коли є в серці світла любов, то ніколи не пройдеш повз чужого горя, чужої болі. Із 200 учасників журі обрали 6 переможців. Вони отримали грошові призи. Одне з перших місць виборов 16-річний Максим за свій триптих «Очі війни», який виконав олівцем. Перемога дісталася й авторам соціального ролика з Миколаєва під назвою «Мир єдиний – це ми різні». Журі прийняло рішення по поводу лучших робіт обратитися в Верховну Раду України для того, щоб виставити їх в холі на Грушевського в зданні Верховної Ради, щоб народні депутати проніклись, що нашій молодіжі так нужен мир. Виставка найкращих робіт триватиме в Києві 2 тижні. Далі роботи продадуть з молотка на благодійному аукціоні. Анна Демиденко, Юрій Романюк, новини телеканал Інтер. І з побажанням миру і спокою нашій землі і всім нам я прощаюсь до 17:40. До зустрічі.